Hello. На жаль, не всі змогли до кінця побачити наш урок, тому я додатково записую частину уроку, аби проблеми з інтернетом не заважали нам проводити повне навчання. Окей, so, first of all, let's listen to the song. Як я обіцяла, пісеньку, яку ми так і не змогли послухати, про дівчинку, яка вдягає свого друга. Let's sing along, підспівуй. Put on your shoes, your shoes. Put on your shoes, your shoes. Put on your shoes, let's go outside. Hurry up, hurry up, hurry, hurry up. Put on your jacket, your jacket. Put on your jacket, your jacket. Put on your jacket, let's go outside. Hurry up, hurry up, hurry, hurry up. Put on your scarf, your scarf. Put on your scarf, your scarf. Put on your scarf, let's go outside. Hurry up, hurry up, hurry, hurry up. Put on your hat, your hat. Put on your hat, your hat. Put on your hat, let's go outside. Hurry up, hurry up, hurry, hurry up. Put on your shoes, your jacket, your scarf, and your hat. Hurry up, hurry up, hurry, hurry up. Окей, great job. Ми побачили, як ця дівчинка гарно вдягала. And now let's go back to our words. Ми повертаємось до наших слів. Ще раз, у нас на уроці не до кінця була можливість прослухати всі ці слова та знайти букви подружки. А це для нас дуже важливо. Адже моє завдання не просто вас навчити слова, а вміти самостійно їх читати, аби ви могли у будь-якій ситуації прочитати це слово. Отже, ми з вами повторювали букви подружки. Давайте ще раз їх побачимо і прочитаємо. Я, а потім ви. Jeans. Sweater. Ми побачили. E-E-E. Jacket. Звук К. Cap. Кепка, так, це слово легке. Jacket, ми з вами згадували, що це куртка. Далі. Five. Skirt. Skirt. Згадали наше іо, грязнулі. Тому дайте іо, яка ти брудна. Іо. Skirt. Спідниця. Ми не вдягали до нашого хлопчика, пам'ятаєте? Ш-ш, подружки. Shorts. Shorts. Шорти. Легко запам'ятати. Seven. Socks. Socks. Пам'ятаєте? Слово сок тут не до чого. Слово сок. Socks – це носки, наші носочки. Шкарпетки українською словою. Socks.
Можна придумати, що ніби ви туди налили сок. Сок і стали вони сок. Окей. Ми побачили знову подружки ш. Shoes. Shoes. Шузи, так? Таке слово ви теж, напевно, чули вже на вулиці. Шузи – це взуття. Shoes – від англійського слова, як завжди. Далі. T-shirt. T – окрема буква. Sh-t. T-shirt. Футболка. І наступний звук «ау». Trousers. Trousers. Окей. І як ми в пісенці тренувалися, вдягали нашого друга. Put on your jeans, put on your sweater, put on your jacket. Вдягни своє. Вдома потренуйте, будь ласка, язичком назвати усі наші слова «вдягнути». Окей, let's go back. І ще одна сторіночка. Ми з вами сьогодні мали встигнути ще познайомитись з буквами, які в алфавіті. Отже, це звук О. Olives. Так, мою демонстрацію, аби ви бачили, як ротик вимовляє. О, olives. Но насправді це О схоже на А. Ротик відкривається на А, а на О, а каже А. І тому виходить А. Ми ще будемо тренувати. Поки що достатньо звук О, але він трошки відрізняється. Він схожий на А. А. Далі звук О. Lemon. Подивіться, будь ласка. Давайте я повномасштабно покажу. Звук О на потолочку. Згадали. О. Тому що в українській мові він в зуби б'є. Л. Лимон. Лимон. А в англійській lemon. Lemon. І це дуже важливо, адже ми вчимо не український, англійський, а англійський. І звуки не завжди такі самі. І я вам в цьому допомагаю. Ще раз. Lemon. Ці букви подружки дуже веселі, тому що вони люблять котиків і постійно їх кличуть. Кс-кс-кс-кс. Але один раз. Кс. Запам'ятали. Кс-кс. Але звук кс. І спробуємо з вами почитати, адже нам потрібні наші знання використовувати. Я, потім ви. Окс. Бокс. Коробка. Ог. Дог. Собак. Повторюємо разом зі мною. Я не просто так інший раз кажу без звука, аби ви мали можливість повторити. От. Пот. Це горщик. Оп. Хоп. Стрибати на одній нозі. Далі вам завдання прочитати наші стовпчики, тренувати наш язичок. Окс, бокс, фокс. Тепер ви. І так далі. Дог, ог, лог, фог, фрог. Можете спочатку послухати мене, потім нажати на паузу і самостійно. Перший раз дуже важливо, аби ви вушками просто їх почули. Ваше вушко звикло до цих звуків. І далі язичку буде легше їх вимовляти, тому що вушка, які слухали, вже будуть підказувати. Hot. Dot. Hot. Hot. Spot. А ви чули, що в кінці слова я кажу ніби ц? А тому що язичок на потолочку – це т. Якби я казала звук в зуби, як в українському – т, я би казала кот, дот, хот. Але я кажу кот. Пам'ятайте про ці звуки, які живуть на потолочку. Ще раз послухайте уважно, що звук на потолочку в кінці. Кот, дот. І тому звук такий не т, а т. Тому що звук вилітає. Hot, pot, spot, top, hop, drop, stop. Тренуйте, будь ласка, аби саме англійські звуки у вас вилітали. Я для цього стараюся, тому, будь ласка, старайтесь і ви, щоб не було російської англійської. Я за цим слідкую у вас. Далі. A hot
hot. Гарячий, горший. A cold frog. Холодна лягушка. A hot box. Гаряча коробка. An old fox. Стара, старенька лисичка. Спробуйте вже ви складати слово сполучення. Або ж навіть буде добре, якби ваші батьки пограли з вами. Вони вам на російській мові, наприклад, холодна лягушка, а ви на англійській a cold frog. Вони кажуть старенька лисичка, а ви кажете an old fox і так далі. A dog and a hog. A log and a frog. A box and a pot. A fox and a cat. У цьому завданні дуже важливо, аби ваш язичок навчився дуже швидко вимовляти оце слово поєднання, яке означає і. A dog and a hog. A log and a frog. Окей. А також ми в цьому завданні побачили в шостому завданні букви подружки, звук К. Тренуємось. Black, back, crack, clock, rock, sock. Тому що наші очі мають ніби вдягати суперокуляри, аби зразу бачити усі букви подружки, які ми вивчили. І не було такого блеск. О, я коли це чую, будь ласка, контролюйте, аби ваші очі зразу бачили букви подружки, включайте суперзір. Для цього нам потрібно їх постійно маркером виділяти. Ну, в підручнику не виділяйте, а в зошиті обов'язково. І носовий такий бачите, в мене трошки рот відкритий. Цей звук немає в української мові і в повсякденному житті. Н і Г. Його легко виконати, якщо ви уявите, що ви взяли штангу, вона дуже важка, і ви її піднімаєте. І ось цей звук. Або вранці ви проснулися і тягнете спинку. І ось цей звук. Отже, його треба тренувати, тому що ми не говоримо з ним. Ми його інколи вимовляємо в певних ситуаціях. Вушка слухає. King, wing, sing, long, song, gong. Тренуйтесь. Ваше домашнє завдання. Списати у стовпчик усі 10 слів назви одягу, намалювати цей одяг, ну, не обов'язково там картини, невеликий малюночок, щоб ви зрозуміли, що це за одяг. Усі малюночки вам допоможуть згадати, стрілочки, бачите, тут всі слова намальовані, якщо ви якесь слово забули, що означає. А також обов'язково букви подружки виділити. І окремо виписати, ось я показую, які букви подружки ми зустрічали. Нажимайте на паузу та виписуйте букви подружки і звук можна так само, які вони кажуть. Ці букви подружки ми вже знаємо до нашої колекції. Окей, thank you for the lesson. See you next time. Bye-bye. Так, чекатиму на паузу.